Вітаю вас! В ефірі спільний телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Хроніка надзвичайних ситуацій. Програма про надзвичайні події. Рятувальників, які щодня протистоять небезпекам, поради фахівців та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску. Вогняний фонтан. Пожежники приборкали загоряння свердловини. На 12-метровій глибині рятувальники підняли чоловіка із колодязя. Ядерна безпека. Рятувальники ліквідовували наслідки умовних радіаційних терактів. На Раменщині сталася масштабна пожежа. Зайнялася нафтова свердловина. На приборкання загоряння рятувальники підняли зведений загін підрозділів із Сум, Ромнів, Охтирки, Лебедина, Недригайлова та Липової долини. Поблизу села Анастасівки всю ніч горів газовий конденсат під тиском майже 40 атмосфер. На ліквідацію пожежі вогнеборці залучили сумський зведений загін. Вогняний смолоскип намагалися загасити протягом 7 годин. Спочатку свердловину охолоджували водою. Коли на місце пожежі з Полтави прибув спеціалізований підрозділ «Укрнафти», вдалося перекрити газогін. Після цього рятувальники провели пінну атаку з 4 піногенераторів і пожежу остаточно приборкали. Всього на гасіння від Державної служби України з надзвичайних ситуацій було залучено 53 чоловіки особового складу та 14 одиниць техніки. Хотів би подякувати ДСНС за оперативне проведення роботи по свердловині, на якій було локалізовано загорання. На місці пожежі працювала слідча оперативна група, мобільна оперативна група Державної служби України з надзвичайних ситуацій та фахівці дослідно-випробувальної лабораторії. Під час пожежі виявили на місці пригоди пошкоджений автомобіль марки КАМАЗ з ємкістю і зрозуміли, що насправді була спроба скоєння крадіжки з нафтопромислу. По гарячих слідах співробітниками Роменського підрозділу поліції спільно з управлінням стратегічних розслідувань були проведені першочергові слідчі дії, а також оперативно-розшукові заходи. І було встановлено причетність до вказаного злочину групи осіб, місцевих жителів, один з яких наразі вже затриманий. Після приборкання загоряння бригади нафтогазово-добувного управління «Охтирка Нафтогаз» провели на свердловині аварійно-відновлювальні роботи. А у Путивлі, приборкуючи загоряння приватного деревообробного цеху, вогнеборці врятували від знищення приміщення сушарки деревини та готову продукцію. Оскільки будівля цеху була дерев'яна, вогонь дуже швидко охопив значну площу. Гасіння потребувало значної кількості води, тому її довелось підвозити від пожежного гідранту, що знаходився у кілометрі від місця пожежі. Вогнеборцям вдалося відвернути небезпеку від сушарки та готової продукції, а через деякий час загоряння повністю приборкали. Незважаючи на значне зменшення температурного режиму, в області залишається загроза виникнення пожеж у природних екосистемах. У першу чергу це стосується загорань сухої рослинності та покладів торфу. Пожежі сухої рослинності зафіксовані як у районах, так і у обласному центрі. Як свідчить статистика, здебільшого загоряння у природних екосистемах виникають внаслідок випалювання сухої рослинності, порушення громадянами правил пожежної безпеки під час проведення сільськогосподарських робіт на власних присадибних ділянках та перебування в лісових масивах і на торфовищах. В місті Ромни по вулиці Вафремєєва горіло сміття, а також суха рослинність на площі до 0,2 гектарів. Окрім цього, була загроза поширення вогню на поруч розташований із епіцентром горіння кладовище. В Краснопільському районі поблизу села Запсілля ситуація була значно складнішою, оскільки вогонь охопив суху рослинність на площі понад 10 гектарів. Окрім цього, через сильні пориви вітру була загроза перекидання полум'я на житловий фонд. Рятувальники спрацювали оперативно та не допустили подальшому поширення вогню. Під час даних пожеж причиною загорянь стало необережне поводження з вогнем невстановленої особи. Особливу небезпеку становить випалювання пожнивних залишків на полях після завершення зернозбиральної кампанії. Адже такі дії призводять до виникнення масштабних пожеж. Вогонь може швидко перекинутися на розташовані поруч населені пункти та лісові масиви. Шановні громадяни, рятувальники закликають вас суворо дотримуватися правил пожежної безпеки та не провокувати пожежі в природних екосистемах.
В першу чергу, не випалюйте стерню на полях, суху траву та сміття на присадибних ділянках. Не розводьте відкритий вогонь поруч із господарчими будівлями. Не кидайте недопалки та сірники на суху трав'яну підстилку. У разі виявлення пожежі, негайно викликайте службу порятунку за номером 101. У Глухові вогнеборці врятували два житлових будинки, приборкуючи загоряння літньої кухні та сараю. А спричинила пожежу, яка ледь не перетворилась у масштабну, несправна піч. І літня кухня, і господарча споруда були розташовані під одним дахом. Займання сталося на горищі будівель, де зберігалось сіно та пиломатеріали, тому вогонь швидко поширився. На гасіння залучили дві пожежні автоцистерни та 8 вогнеборців, яким вдалося локалізувати загоряння та відвернути небезпеку від розташованих поруч будинку господарів та сусідської оселі. За попередніми висновками фахівців, спричинило пожежу порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Для попередження таких випадків рятувальники закликають громадян обігріватися відповідально, слідкувати за станом печей, своєчасно чистити сажу та усувати несправності. Опинився на 12-метровій глибині. Вночі до служби порятунку 101 зателефонували жителі Конотопу, які прокинулись від криків чоловіка про допомогу, що лунали з колодязя. Рятувальники, які оперативно прибули на виклик, встановили, що на 12-метровій глибині знаходиться чоловік. Завдяки виступаючим конструкціям колодязя, потерпілий з останніх сил тримався на поверхні. Працівники служби порятунку спустили униз спеціальне спорядження, за допомогою якого чоловіка вдалося підняти вгору. Лікарі надали потерпілому необхідну допомогу. Будьте обережні, небезпека поруч. Піротехніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій продовжують звільняти Сумщину від вибухонебезпечних відголосків минулих війн. Лише упродовж вересня піротехніки служби порятунку знищили понад 80 одиниць боєприпасів часів Другої світової війни, виявлені на території області. Так, на Надригайлівщині упродовж двох днів фахівці знешкодили 45 боєприпасів. На даний арсенал натрапили місцеві жителі поблизу села Перетічки. У цьому ж районі були проведені роботи по вилученню та подальшому знищенню авіабомби. На 50-кілограмову вибухівку натрапили жителі села Саєво у полі на відстані 2 кілометрів від житлових будинків. Державна служба України з надзвичайних ситуацій застерігає. Кожен може натрапити на вибухову знахідку. І від того, як себе поводити, буде залежати збереження вашого здоров'я, а іноді і життя. Слід пам'ятати прості правила. У разі знаходження вибухонебезпечних предметів, негайно телефонуйте до служби порятунку 101. Не беріть їх до рук та не підпускайте сторонніх. Окремо звертаємось до батьків з проханням нагадувати своїм дітям про небезпеку пустощів зі снарядами, гільзами та патронами. Не забувайте наводити сумні приклади та контролювати їх дозвілля. Пам'ятайте, неухильне виконання заходів безпеки збереже вам і оточуючим життя. Рятувальники ліквідовували наслідки умовних радіаційних терактів. На Конотопщині за сприяння Агентства зменшення загроз Сполучених Штатів Америки пройшли тактико-спеціальне навчання, організовані штабом антитерористичного центру та координаційною групою антитерористичного центру при управлінні Служби безпеки України в Сумській області. За легендою навчань, умовні терористи намагалися залізницею ввести в Україну відпрацьоване ядерне паливо для здійснення теракту. Дана інформація надійшла до відповідних служб. На місце виклику прибули конотопські рятувальники та частина радіаційного, хімічного та біологічного захисту Міжрегіонального центру швидкого реагування Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Рятувальники провели радіаційну розвідку території та визначили місце знаходження джерела опромінення. Також були розгорнуті пункти пропуску із зараженої зони та масової деконтамінації, де проводилась спеціальна обробка пасажирів потягу, їхніх особистих речей та сил, залучених на місце надзвичайної події. Від пожежної автоцистерни, встановленої на гідрант, здійснювалась безперебійна подача води на дані пункти. На наступному етапі навчань, внаслідок спроби захоплення спецпотягу, що начебто перевозив відпрацьоване ядерне паливо, виникла пожежа рухомого складу, стався витік палива та його займання. На приборкання наслідків радіаційної аварії залучили пожежно-рятувальні підрозділи з Конотопу, Сум, Ромнів та частину радіаційного, хімічного та біологічного захисту Міжрегіонального центру швидкого реагування. Під час розвідки території хіміки-рятувальники виявили постраждалих,
яких на ношах винесли із небезпечної зони і передали колегам-вогнеборцям, які доправили людей до бригад екстреної медичної допомоги. Після визначення меж радіоактивного забруднення та допустимого часу роботи на місці аварії, рятувальники приступили до приборкання пожежі. Координував роботу підрозділів штаб пожежогасіння. Ліквідація умовного загоряння проводилась двома методами. У першому – за допомогою автомобіля порошкового гасіння. Наступний метод включав організацію і проведення пінної атаки. Автодрабиною пінні генератори були подані до осередку горіння. Спільними зусиллями умовну пожежу вогнеборці приборкали. На пунктах пропуску із зараженої зони особовий склад та техніка, що були залучені на гасіння, пройшли спецобробку. Ці навчання дозволили рятувальникам в умовах наближених до реальних відпрацювати дії з ліквідації аварій, пов'язаних з радіаційною небезпекою. Також перевірявся на практиці порядок взаємодії служб, які залучаються на випадок виникнення таких ситуацій. 17 вересня – професійне свято. День рятівника відзначила Велика гвардія відважних людей, які завжди готові прийти на допомогу тим, хто потрапив у біду. Саме у цей день православні християни вшановують ікону Пресвятої Богородиці Непалима Купана, яка захищає домівки від пожеж і опікується долею рятувальників. З нагоди професійного свята рятувальники традиційно прийшли до своєї покровительки – ікони Божої Матері Неопалима Купина. Святий образ Цариці Небесної оберігає працівників служби порятунку у їх небезпечній, але вкрай необхідній та благородній справі. І от спасатель, дорогі, це та професія, то служення, яке об'єднує в собі великі служення Божі. Я, дорогі, буваю по роду своєї служби в різних колективах. Ти спілкуєшся з людьми, бачиш їх лица. Я вам скажу, дорогі, ваші лица, вони особливі. Ваші лица, вони дуже теплі, вони дуже рідні. Ваші лица, дорогі, злучають тепло. Вони якісь всі дуже світлі. На урочистості в управлінні Державної служби України з надзвичайних ситуацій зібрався особовий та офіцерський склад Сумського гарнізону і ветерани служби. У своїх молитвах присутні згадали колег, які померли, загинули при виконанні службових обов'язків та вознесли молитви в ім'я всіх живих. Ми багато сьогодні сказали о том, як Матір Божа спасає в образі своєї ікони Неопалима Купина, от огня нас зимає, посредством кого? Посредством вас, дорогі. Ви – руки Божої Матері, які витаскують нас із огненної стихії. Я хочу, дорогі, і желаю, дуже желаю, щоб ви були самими близькими і рідними її людьми. Щоб вона вас хранила, як зеницю ока, як самих своїх близьких, самих рідних людей. З професійним святом рятувальників привітав начальник управління Геннадій Волик та зачитав вітального листа від голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Архімандрит Смарагд благословив працівників і ветеранів служби та провів миропомазання присутніх. Також представник духовенства освятив розміщену на фасаді спецтехніку, яка щодня допомагає рятувальникам приборкувати надзвичайні події та визволяти людей із небезпек. Ознайомитись з історією та сьогоденням рятувальної служби, а також дізнатись про основні вимоги безпеки можуть сумчани та гості обласного центру на базі виставки управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області. Працює виставка з 9 до 16 години з понеділка по п'ятницю. Екскурсії безкоштовні. Телефон для довідок 22 50 62. Наразі це все. В ефірі була хроніка надзвичайних ситуацій. Телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Дізнавайтесь про останні події на офіційних сторінках управління в інтернеті. І пам'ятайте, відповідальність рятує життя.